підтримати сам себе. Ох ти, а тут якось так нежданно не гадав. Ну, Павло Павлюк. Колективом Маджида Хака Скай грав Верні Дуб і компанія, і там перемогли з рахунком 4-2. Ну і одразу забиває Кандубін. Вже 0-2. Для Верні Дуба, але тут перехоплення від Ростислава, можна пробити, і він забиває свій м'яч. Відстань, розрив, да? Розрив між командами мінімальний. Вишнівський знову пробуває, знову щось з ногою не те. Так, і незабаром розпочинається у нас остання чиста хвилина часу. Кандубін. Класно зараз обійшов Пономаренко. Кандубін. Повз ворота. Першого тайму 1-2 на рахунку. Колектив Южбор поки що перемагає, але ще другий тайм попереду. Подивимось, що воно буде далі. То був третій м'яч ворота колективу Імперіал, але вчасно Верні Дуб підійшов до нас з переглядом ВАР. І тому, ох, який зараз постріл за гру рукою Поліщука. І Кирпань пробуває по воротах і забуває третій м'яч. Штрафного ми зараз... Ох, знову стійка і знову Кирпань, ось та ліва. Так, ну і Блейчик на 33-й хвилині отримує свій гірчичник на сьогодні. Да, у нас зовсім небагато залишається грати і... Так, ну Аміна тут... Ой-ой-ой, ну Пономаренко треба забивати такі м'ячі! Ох, як Павлюк зараз розривається, шум, ще одна спроба. Шеріф, врятуйся. Тут Верні Дуб, корпусом не прикриває, Спірочкін перший на м'ячі. Далі на Каюткіна, Каюткін, Спірочкін. Я думаю, зараз питання всі зняті. 1-4. Мені здається, просто Імперіал зараз ніхто не попередив, що залишається зовсім мало часу, і на цьому все. 1-4. Такий рахунок сьогоднішнього матчу. Южбор все ж таки забирає, та, цю перемогу. Але вона була дуже-дуже сильна, складна.